Ні проїхати, ні пройти. В надвірній частині вулиці Шухевича перетворилася на бездоріжжя. Станенням снігу зійшло і асфальтне покриття. Залишились тільки глибокі вибоїни. Це спричинило великі незручності як для водіїв, так і пішоходів. Бідкаються на аварійну ділянку дороги і жителі вулиці Шухевича. Робиться таке вже на цій нашій дорозі, що ми вже просто не можемо змиритися. Ми зверталися до міського голови. Міський голова пояснив нам, що цей кусок дороги – це є міжнародна траса і вона відноситься до області. Не до міста. Просимо владу, щоб взяла міри. Прем'єра сюди треба. Він відрапортував, що дороги зроблені. Хай проїдеться по таких дорогах. Дорога просто жахлива. Переїхати не можна. Я не знаю, чіпаємо тут колеса, все летять, запчастини летять, все летить. Я не знаю, на що дивляться ці, що ж відповідають за цю дорогу. Питання ремонту цього автошляху намагається вирішити, каже надвірнянський міський голова Зіновій Андрійович. Навіть попри те, що вулиця Шухевича – це національна дорога загального користування державного значення і відноситься до автомобільного шляху H09 Мукачево-Львів та знаходиться на балансі служби автомобільних доріг області. Дуже складна ситуація по вулиці Шухевича. Дана вулиця співпадає з дорогою загального користування державного значення N09 Львів-Мукачево, яка накладається, яка проходить через вулицю Мазепи, з сторони Борочанського моста, повертає ліворуч, так звана вулиця Шухевича, яка є сьогодні на проїзної. Це вулиця Рамішвілі, вулиця Вокзальна, вулиця Січинського і виходить бік Яремчу до вулиці Соборної. Саме ця дорога вважається, згідно законодавчих актів, згідно постанов, з 2012 року визнана дорога державного значення, яка раніше, до 2012 року, проходила через центральну частину міста. Напрямок руху змінений у 2012 року постановою Кабінету міністрів. Тільки не помінені картографічні зйомки на офіційних сайтах і на тих соціальних мережах, які сьогодні користуються жителі. Вулиця Шухевича, вона і була до цього часу в критичному стані, коли її обслуговувала служба автомобільних доріг в особі до 2016-17 року Борочанської дорожньо-експлуатаційної дільниці. Вони обслуговували по всьому периметру вулиці Львів-Мукачів, по Івано-Франківській області, саме цю дорогу загального користування державного значення. У 2017 році є інформація, можливо, вона ще не підтверджена, але я думаю, що так відбувається, бо об'їжджаючи місто і бачачи, що дану дорогу державного значення обслуговує компанія ПБС. Міська рада на черговій 22-й сесії звернулась до начальника служби автомобільних доріг Івано-Франківської області з проханням негайно вжити заходів та провести ремонт асфальтного покриття дороги по вулиці Шухевича у місті Надвірна. Депутатським корпусом, міським головою зроблено звернення до власника дороги, до служби автомобільних доріг про ймовірний і негайний ремонт, який дасть можливість зняти ту непроїздність і, саме основне, не ямковість, а практично заново будівництво вулиці Шухевича. Звичайно, що є ряд другорядних проблем, які торкаються, чому ж вийшла з ладу ця вулиця, дорога. Звичайно, що в даній дорозі відсутня є ливнево-дренажна каналізація, яка водовідвід, яке унеможливлює саме сьогодні проведення капітального ремонту. Звичайно, що даний відрізок буде вартувати не один десяток мільйонів гривень, які сьогодні має закумульовуватись саме зі сторони держави, гарантії будівництва для власника служби автомобільних доріг для капітального ремонту. Третє, хочу сказати, що сьогодні не можна її зробити таким ямковим ремонтом, який не дасть ніякого результату. Це просто будуть гроші на вітер. Я розумію сьогодні занепокоєння і сьогодні високий градус соціальної напруги саме серед надвірнянців і гостей міста про те, що нібито всі вулиці, які проходять через місто Надвірна, відповідає міський голова. Саме по периметру всіх вулиць, які є саме у схемі маршрутів по місту Надвірна, саме центральні магістралі, не тільки дорога державного значення Львів-Мукачево якось припадає з місцевими вулицями, в тому числі з вулицею Шухевича, це вся центральна частина міста, це компетенція служби автомобільних доріг. Зіновій Андрійович каже, Надвірнянська міська рада готова до співфінансування, тільки почалися роботи по відновленню асфальтного покриття. Вулиця вже мала бути декілька разів відремонтована в зв'язку з тим, що був саме вже вичерпаний саме фізично знос цієї вулиці, бо вулиця
вулиця капітально ремонтувалася, можливо, 15-20 років тому. Інтенсивність руху транспортних засобів, особливо вантажних, по даній вулиці. Стратегічно важлива вулиця в зв'язку з тим, що це є важлива соціально-економічна артерія, яка дає можливість в об'їзд міста Надвірне проїхати вантажним транспортним засобом. Ну і я думаю, що якщо би обслуговуюча структура, яка належно обслуговувала і дбала за дорожнє полотно кожного року, коли б були невеликі обоїні, належно робила свою роботу, повірте, не було б такого стану. Тому поділяю сьогодні занепокоєння надвірнянців, особливо тих людей, які живуть в нестерпних умовах, і думаю, що ми використаємо всі законні інструменти для того, щоб саме власники дорога, служба автомобільних доріг її капітально відремонтували. Не знімаю з себе відповідальність про ініціювання такої зустрічі і якомога швидше задіяння всіх ресурсів для того, щоб ми могли її відремонтувати. Все буде робити для того, щоб орган місцевого самоврядування, в даному випадку бюджет міста, приклався для того, щоб частково закласти співфінансування або навіть виконати додаткові роботи по тій дренажній ливневій каналізації або відновлення тротуарів, які також турбують саме жителів цієї вулиці. За словами міського голови, для відновлення аварійної ділянки по вулиці Шухевича на сьогодні потрібно близько 15 мільйонів гривень. Після численних звернень надвірнянців та зустрічі міського голови з начальником служби автомобільних доріг області, питання ремонту по вулиці Шухевича таки вдалося зрушити з місця. Відбулася зустріч з керівництвом служби автомобільних доріг, саме з власником балансоутримачем даної дороги, на рівні першого заступника Симанєм Любомиром Мирославовичем. І скажу, дана людина завжди ставиться з розумінням до своєї відповідальності, компетенції в частині того, доріг державного значення, де вони сьогодні, як власники, несуть відповідальність. Скажу більше того, офіційно, що є запевненість те, що в цьому році я почув твердість слів, які говорять про те, що в цьому році даний відрізок буде капітально відремонтований. Найближчим часом буде зроблений забезпечений проїзд різними технологічними будівельними нормами. Я не можу сказати, що це буде проїзд, який буде мати певні гарантії, терміни щодо певного утримання і обслуговування. Але в цьому році, провівши процедуру, тендерну процедуру закупівель, було запевнення то, що в кінці весняного періоду, можливо, на початку літа, за зразком нашої об'їзної по вулиці Рамішвілі, вулиці Вокзальної, вулиці Січинської, вулиці Соборна, буде відремонтований даний відрізок вулиці Шухевича. Після Великодних свят до нас приїдуть спеціалісти служби автомобільних доріг, або та компанія, яка обслуговує, яка вже сьогодні, по указівці служби автомобільних доріг роблять певні речі для того, щоб забезпечити проїзд і зняти ту аварійність. Але основна проблема руйнації даної вулиці полягає в відсутності ливневого дренажу і в перепадах температурних режимах, які в цьому році більше 15, коли в нічний час це більше мінус 15, а в день плюс 5, плюс 7. Саме більше проблема, яка виникає, це різкі перепади температури з нічного в денний режим. Тому на даний момент дана дорога не підлягає дрібному чи поточному ремонті, має бути капітальне будівництво нової дороги.